Білоруський диктатор Олександр Лукашенко зі своїм шпіцом Умкою приїхав перевіряти боєздатність білоруської армії. Відповідне відео опублікувала прес-служба самопроголошеного президента. Зазначається, що Лукашенко відвідав розташування танкового батальйону в Ошмянському районі. На ролику диктатор розпитував командувача про боєздатність і чи готові вони до протистояння з Балтійськими республіками. Мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот, да, там... 42 километра. Напрямую 42. Если по прямой, а да. Если по границе, то около 90. Практически ничего. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам и часть Польши ты прихватываешь? Там небольшую. Северную часть, да? Северо-восточную.